Європейська солідарність. Пане Олексію, вітаю вас. Вітаю вас. Дякую, що долучились до нашої розмови. Пане Олексію, ми побачили щойно деякі цифри з нового проекту держбюджету на 2020 рік. На що варто звернути увагу і чи звернули ви вже на щось увагу, відходячи від цього бюджету? Саме головне, ніякого завершення епохи бідності немає. Фактично мінімальна пенсія збільшується на 70 гривень, і то з середини року. Мінімальна зарплата збільшується мінімально. Зарплата вчителів збільшується на рівень інфляції плюс 2%. Взагалі видатки на освіту збільшуються тільки на рівень інфляції. Це насправді є катастрофічні показники, бо вони означають, що соціальної спрямованості цього бюджету немає зовсім. Гончарук хвалиться тим, що не підвищуються податки. Якщо це казати як перевагу, тоді можна сказати, що давайте подякуємо всі подякуємо уряду, що зарплати не зменшуються, що вони не зменшують пенсію, інші такі очевидні речі. І це є велика проблема. Я не бачу соціальної складової в цьому бюджеті взагалі. Від чого залежить взагалі збільшення, підвищення мінімальної зарплати, пенсії пенсіонерам? Які чинники на це впливають? Залежить від економічної політики. Якщо економічна політика така, як за команди, коли сьогодні із-за прийнятих ними законів, наприклад, призупинилось виробництво British American Tobacco в Прилуках, який є третім найбільшим платником податків в Україні, то звичайно, що з такими результатами в нас не буде бюджету. А якщо в нас не буде бюджету, то нема буде з чого платити пенсії і зарплати. Це ж є бюджетникам, це є абсолютно зрозумілим. Але ж нам розповідали зовсім інше про те, що буде зростання на 40% ВВП. Де це зростання? В проєкті бюджету закладено 3 з невеликим відсотка зростання ВВП, а де інші? А мова йде про десятки мільярдів гривень. Нам обіцяли про те, що в нас там є цифри, наприклад, що кредитування для підприємств українських буде 10-12%. Я поки що не бачу жодних підстав, щоб воно таким було. І тому, звичайно, що така економічна політика не дозволяє наповнювати бюджет.